Привіт! Зараз ви побачите наше нове розслідування про тих, хто минулого тижня влаштував такий цілий правовий армагеддон, так, про суддів Конституційного суду. Ну а перед цим перевірте, чи ви вже підписалися на наш канал. Якщо ні, то натисніть, будь ласка, червону кнопку під відео. А якщо так, то ставте цьому відео лайк, щоб потім не забути. І пам'ятайте, що підтримуючи Bihus.info, ви робите ці сюжети разом із нами. Лінк на донати Patreon знаходиться під цим відео. Там же магазин мерчу, де ви можете знайти круті футболки, худі, горнятка і ще багато чого цікавого. А тепер поїхали! Вітання! Це «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус. І сьогодні говоримо, звісно, про Конституційний суд. І ні, я не буду влаштовувати розбір абсурдності рішення суддів. Там все доволі просто. Конституційні судді вважають себе настільки захмарно вищими за всіх, що декларувати свої статки для них особисте приниження і тиск. Принаймні, так їхнє рішення читається. Тож Конституційний суд вирішив знести величезний блок антикорупційної реформи. І я не буду розмірковувати про те, що робити далі. Жодного хорошого виходу з цієї ситуації немає, і закону, вочевидь, теж немає. А от справедливі є, та про них наступного разу. А сьогодні, після того, як конституційні судді вбили декларування, ми переглянули, а що ж вони там так переживають. І знаєте, є з чого. Наприклад, ми знайшли найдорожчу, здається, квартиру в історії наших ефірів, а також стрімкі фінансові злети, тотальні покращення і таку ж тотальну забудькуватість. Матеріал редакційний, тому усі автори на Ютубі під відео. Київ. Перехрестя Жилянської і Антоновича. На цьому місці в ніч з 27 на 28 жовтня відбулося одне з найгучніших вбивств в сучасній історії України. Група людей, яких називають суддями Конституційного суду України, вбила понад 5 мільйонів електронних декларацій. Разом з ними вбито розпочаті перевірки та відкриті кримінальні справи по мільйонах, елітних автопарках, дорогих пентхаусах і золотих жомових ямах. Як це відбулося? На початку серпня 47 нардепів поскаржились в Конституційний суд, що їм доводиться декларуватися і показувати всім нам свої статки. Мільйони з ям на Полтавщині, подаровані мамами спорткари, орендовані за копійки пентхауси в центрі – от все це. А моніторинг способу життя, на думку нардепів, це втручання в особисте, плюс ще й трішечки стеження. А тому, якщо коротко, все це треба якось заборонити. Хто ці депутати? Наприклад, Віктор Медведчук, Сергій Льовочкін, Нестор Шуфрич, Григорій Суркіс, Вадим Рабінович, Вадим Столар, Наталя Королевська, Ілля Кива, ОПЗЖ і Коломойське утворення «За майбутнє». Коротше, саме ті люди, яких регулярно ловлять на сумнівних схемах, ухилянні від декларування і приховувані статків невідомого походження у офшорах. Зазвичай процес розгляду в Конституційному суді довгий, і справи можуть лежати тут роками, але не ця, бо декларування стосується і самих суддів теж. Вони також зобов'язані показувати, скільки заробляють, на що витрачають і так далі. А ще на них теж чекали штрафи та посадки за порушення антикорупційного законодавства. Тож вони вирішили, треба поберегтися, підтримати депутатів і заборонити всі ці антикорупційні процеси, бо якось ця боротьба суддям тисне. Процес перевірки на предмет виявлення корупції, звільнення та притягнення до відповідальності осіб, які не пройшли перевірки, може використовуватися як інструмент для зловживання та усунення політично небажаних суддів. Це шматок з рішення, яким Конституційний суд помножив на 0 декларування. Судді заявили, через те, що суддю також можуть посадити або оштрафувати за мутки з деклараціями, руйнується незалежність судової системи. Покарання за брехню в деклараціях більше немає. Ніякого ні посадок, ні навіть штрафів. НАЗК втратило майже всі свої повноваження. Реєстру декларацій немає. Відкритих детективами НАБУ кримінальних проваджень теж більше немає. В перспективі втрата безвізу з ЄС, там вже висловилися з цього приводу. І, коротше, всі здобутки антикорупційної реформи полетіли
в жомову яму. Наступного дня розрулювати ситуацію кинувся президент. Зібрав РНБО, розпорядився, щоб Кабмін знову запустив реєстр декларацій і вніс в парламент законопроект про припинення повноважень суддів КС. І все це не дуже законно. Ми на порозі системної політичної кризи. Що ж, поки Віктор Медведчук з Ілею Кивою на радощах можуть сьорбати колекційне шампанське, яке тепер декларувати не потрібно, ми розкажемо вам про суддів, які статки їм настільки не хочеться показувати, що заради цього вони без перебільшення ризикнули цілою країною. Зупиняли декларації 11 суддів КС, статкам яких легко могла б позаздрити аналогічна кількість друзів легендарного Оушена. Ми зібрали кілька найяскравіших історій. Олександр Тупицький, голова Конституційного суду. Суддею КС Тупицького призначав ще Віктор Янукович у 13-му. Очолив він суд вже за Зеленського у вересні 19-го. Найвідоміший абсурд Тупицького – справа про 5 листівок. В нульових Тупицький, тоді ще суддя райсуду Донецька, дав адвокату Сергію Салову 5 років в'язниці за знайдені в нього фейкові випуски газети з повідомленнями про смерть з перепою тодішнього президента Леоніда Кучми. Звучить якось дивно, але... Рішення Тупицького найімовірніше приймалося під тиском, бо на так званих плівках Мельниченка Кучма обіцяв вирвати Тупицькому матку, а Янукович – підвісити. Незалежність судової гілки, так. Салія протримали 7 місяців у СІЗО і випустили, а далі Європейський суд з прав людини вирок Тупицького скасував. Ну а тепер Тупицький керує найзначимішим судом країни і разом з колегами зносить електронне декларування. Чого ж не хотілося б показувати голові? Котеджне містечко Коник, заповідний Жуків острів в Києві, місце красиве і дороге. Ось це сам в'їзд до котеджного містечка. Тут шлагбаум і охорона. В одному з перших будинків при в'їзді, на майже 5000 квадратів, прописаний суддя Тупицький. Так в декларації сказано – адреса реєстрації. Ситуація дивна, бо за реєстром нерухомості земля і будинок належать Сергію Левченку. Людей з таким прізвищем і ім'ям, прямо кажучи, безліч, тож з'ясувати, як судді вдалося прописатися в котеджі, нереально. А от вартість будинків тут дізнатися простіше. За помешкання такої ж площі на тій же ділянці, на тій же вулиці нині просять понад $1 мільйон. Доларів, звичайно. А ось вже держдачі в Конча-Заспі. Та сама закрита від сторонніх охоронювана територія, де нещодавно оселився президент Зеленський. Очільник КС не рядовий громадянин, тож будиночок в оренду для нього тут знайшли. Ось цей. Ну а ще маєток на 220 квадратів в Кореїзі, в окупованому Криму. Скільки суддівській родині потрібно житла? Ну, судячи з усього, вищеназваного замало. Влітку 19-го Тупицький купив землю у Василькові під Києвом. Небагато, 7,5 соток. А от за рік до цього його теща стала власницею вже аж 4 сусідніх ділянок. 2 роки і вуаля! Дивіться, який маєток. Але увага! На землі судді Тупицького ось цей дитячий майданчик. Решта – басейн, будинок, власне озеро на тещі. Ось по цій стороні, з лівого боку, у тещі судді Тупицького є кілька земельних ділянок. Як бачимо, тут вже доволі високі паркани виросли. В декларації його не знайти. Ну, навіть не тому, що своїм рішенням судді ці декларації вбили, а тому, що там його немає. Бо ж маєток на тещі. Є в декларації Тупицького ще одна не дуже зрозуміла річ. Квартира в Києві на понад 200 квадратів. Примітка – періодичне проживання. Доповідаємо. Це квартира у Новопечерських Липках. Дуже дорогих і дуже печерських. Власницею квартири, а ще аж 2 паркомісць, тут же записана 80-річна Галина Тупицька. Найімовірніше, це матір судді, яка сама зареєстрована в Черкаській області. Мінімальна ціна квадратного метру в цьому будинку, яку нам вдалося знайти, $3200. Тобто ця квартира нині може коштувати близько $700 000, а це орієнтовно 20 мільйонів гривень. Паркомісцями вже й не рахували, сльози заважали. Мама любить розкіш.
Олександр Касмінін. Суддею Конституційного суду його призначив ще Віктор Янукович у 2013-му. Тоді ж Касмінін отримав у користування величезну у 150 квадратів службову квартиру в одному з найдорожчих ЖК міста – «Панорама» на Печерську. Що ж таке службове житло? Це коли ти приїжджаєш працювати в інше місто, жити тобі немає де, але є держава, яка про тебе потурбувалася і на час роботи виділила помешкання. Ключова фраза «на час роботи». Звільнився з посади – звільни квартиру для наступника. Ну, але службовим житло пробуло недовго. Вже за рік суддя квартиру, яка нині коштує від 5 мільйонів гривень, приватизував. Хотіла вас запитати, а для чого ви приватизовували службову квартиру? Я громадянин України. Так. Як ви вважаєте, маю право? І сім'я моя, члени моєї сім'ї. Ну так, згідно закону маєте, але, Відповідь на жаль, отримали? не кожен громадянин може Відповідь отримати отримали? службову квартиру. Все, дякую за увагу, на роботу поспішаю. Схема настільки законна, настільки ж і огидна. Бо родина судді точно не з тих, хто потребував чи потребує якоїсь фінансової допомоги. Річна зарплатня самого Касмініна понад 4 мільйони гривень. Дружина Анфіса – власниця землі і нерухомості в Полтавській області. Формально працює в Укртрансгазі, по факту займається бізнесом. Дивіденди лише за 2019-й – майже 3 мільйони гривень. Їздить на свіжому Land Cruiser Prado 18-го року за майже 2 мільйони. Донька Юлія – помічниця судді, так, у Конституційному суді. Річна зарплатня – понад 300 тисяч гривень. В гаражі – свіжа Toyota RAV4 за майже мільйон. Але купити за ці гроші квартиру, а не віджати службову – якось неконституційно. Ірина Завгородня. В Конституційному суді працює з вересня 18-го. До КСУ декларація Завгородньої була звичайна. Невеличка квартира в не дуже престижній частині Києва. Квартира матері ще далі. Заміський будинок на 200 квадратів. Ось тут, у Великій Бугаївці, що у Васильківському районі під Києвом. Х4 – старенька вітара і загалом 1,7 мільйонів всього доходу судді і її чоловіка за рік. Це з усіма заощадженнями і продажем однієї квартири. Так, зафіксували. 2018. Річна зарплатня судді приблизно 1,2 мільйони. В чоловіка жодних доходів. Але він купує квартиру і паркомісце в одному з найдорожчих ЖК Києва – Новопечерські Липки. І вказує, квартира обійшлася у 1,3 мільйони гривень. Ще 150 тисяч – паркомісце. Формально зарплатня Завгородньої плюс усі заощадження і впритул нашкребли. От тільки таких цін на нерухомість в Новопечерських Липках не було, немає і, скоріш за все, не буде. Житло не могло коштувати менше 3 мільйонів гривень. І на подібне в родини вже не вистачало. Магія. 2019. Квартиру продають. Старе авто теж. 81-річна мати Завгородньої дарує їй 3 мільйони гривень. Зарплата судді вже 4 мільйони на рік. А чоловік Сергій почав отримувати пенсію, щоправда, в пенсійному фонді Москви, як громадянин Російської Федерації. Це ще плюс 75 тисяч гривень на рік в родинну скарбничку. 2020. Другий рік конституційного суддівства. В родині вже новий БМВ за 1,5 мільйони, а квартира знову в Новопечерських Липках, втричі більша за попередню. Без ремонту такі нині коштують близько 13 мільйонів гривень. В декларації Завгородньої цього вже не побачити. Родзинка. Попри роботу в Конституційному суді, Завгородня завчасно вибила собі довічну пенсію. Пенсійний фонд намагався пояснити, що суддя якби працює і пенсію їй платити зарано. Тим більше при зарплаті в 4 мільйони гривень на рік. Але Завгородня пішла до відомого ОАСКу, де суддя Аблов, той самий, вирішив, що пенсію його колега має отримувати. НАЗК декларації Завгородньої, до речі, перевіряло. Знайшло невідповідності. НАБУ відкрило кримінальне провадження. А потім суддя Завгородня просто проголосувала за знищення відповідальності за брехню в декларації і позбавила повноважень НАЗК, яке цю брехню знаходить. Ігор Сліденко, призначений в КС у постреволюційному 2014-му, по суті, по квоті партії «Свобода».
Цікаво, але Сліденко при попередніх скандальних голосуваннях Конституційного суду завжди був в меншості. Він публічно виступав проти політизації і комерціалізації КСУ, чим очікувано налаштував проти себе інших суддів. А от в цій історії Сліденко став ледь не головним героєм, бо саме йому і випало доповідати по справі декларацій. На мене Коломойський і Медведчук точно не впливає. Можу навіть сказати, що вони мені глибоко не симпатичні. Я ніколи не розділяв позицію і завжди відстоював позицію іншу. Але в цій справі я зайняв іншу позицію. А що з деклараціями у нього самого? Ще у 2015-му ніякого житла у родини Сліденка взагалі не було. І якщо вірити його декларації, то сім'я мала б жити в старенькому Пежо. У 17-му суддя переїжджає до 100-метрової службової квартири на проспекті Науки. Що ж далі? Службова квартира стає приватною. Ну бо іншим же можна, чому б і ні. А наступного року службову приватну квартиру продає. І купує нову, на Інститутській, в самому центрі Києва. Нині він доповів по справі декларації і тепер чекає погодження відставки. За власним бажанням, до слова. Mission completed, можна йти. Віктор Кривенко, суддею Конституційного суду, призначений у 15-му. Урочисто присягаю чесно і сумлінно виконувати високі обов'язки судді Конституційного суду України. Цьому передував скандал, бо впливовий суддя Богдан Львов, який тоді очолював Вищий господарський, чітко вказував підопічним, за кого конкретно вони мають проголосувати на з'їзді. Большущая просьба. Конституционный суд – это креветка. Чесно і сумлінно. Ага. Якщо вірити декларації, то родина Кривенка володіє землею в Київській, Закарпатській і Івано-Франківській областях. Десятки ділянок загалом на 17 гектарів. У Києві дві великі квартири на 150 і 170 квадратів. Землі судді поступово забудовуються. Ось ще один об'єкт з декларації. Записаний як незавершене будівництво, хоча насправді виглядає як цілком собі добудований котедж. Ну, оцініть самі. Дружина судді володіє будинком у найдорожчому українському гірськолижному курорті Буковель орієнтовною вартістю у $100 тисяч. А поблизу ще одного лижного курорту – Драгобрат, у неї взагалі міні-готель. Ну як міні? 1700 квадратів, які коштували їй нібито 5 мільйонів гривень. Нібито, бо комерційна нерухомість на Драгобраті по $200 за квадрат звучить максимально смішно. Який найбільший недолік зараз ви б вважали в роботі Конституційного суду? Хочеться, щоб Конституційний суд був дійсно органом, де здійснюється дискусія саме конституційних доктрин, а не політична боротьба, щоб це не було заполітизовано. Це уривок зі співбесіди Галини Юровської на посаду судді КС. На тій співбесіді буквально рік тому вона бідкалася, як же їй неприємні політичні скандали в КСУ. Їх тоді справді вистачало. То суд зносить статтю за незаконне збагачення, то голову суду звільняють за перевищення повноважень і тиск на інших суддів. То той же голова звинувачує президента в антикорупційному перевороті. Мені шкода, що питання, які відбувалися внутрі Конституційного суду, стали предметом широкого обговорення не тільки в нашій країні, а й в усій юридичній спільноті, в Європейському суді. Співбесіду нібито аполітична Юровська пройшла успішно. Її призначили в КСУ. За рік вона проголосує за максимально політичне рішення. Настільки, що аж знову в ЄС ошаліли. Не має бути політики в цьому органі, оскільки це на шкоду і громадянам, і судовій владі. До КСУ Галина Юровська практично все життя пропрацювала в судах. У рідному Хмельницькому, потім в Київському обласному, потім у Вищому спеціалізованому. В 16-му вона звільнилася з суду і на 3 роки занурилася у викладання. Цікавий нюанс. Юровська пішла з суду, бо їй не сподобалася судова реформа, зокрема, так звана переатестація суддів. Всю судову систему поставили в ті умови тоталітарного оцінювання, яке не знала жодна країна світу. Звільнилася Юровська якраз перед тим, як судді відправили на таке ненависне їй кваліфікаційне оцінювання. Відтак уникла публічного опитування, в тому числі про декларацію і статки. А шкода.
Ми б могли розповісти вам про квартиру площею 130 квадратних метрів і вартістю $200 тисяч. Її власницею Юровська стала ще будучи звичайною суддею обласного суду. Власне, ось цей будинок. Оболонська набережна, вид на Дніпро, дуже дорого і вже навіть якось нудно. Більше розказати хочеться про іншу, котру вона придбала, звільнившись з суду, коли вже не треба було подавати декларацію і, відповідно, пояснювати комусь, що ти купуєш і як це оформлюєш. У 2017 році Юровська придбала квартиру у рідному Хмельницькому, про що чесно відзвітувала у декларації. От тільки відзвітована ціна викликає серйозні питання. Квартира на 50 квадратних метрів нібито коштувала $200 тисяч. Ще раз, гривень, не доларів. В доларах це 7,5 тисяч. Облізла хрущовка на околиці? Ось і ні. Це новобудова, тож квартира тут фізично не може коштувати такі копійки. Ми знайшли оголошення про продаж житла в цьому будинку по $700 за квадрат. Тобто ціна, яку Юровська вказала в декларації, може бути занижена в 4 рази. А це може бути що? Неправдиві дані в декларації. І за це є відповідальність. Точніше, була, поки Юровська не проголосувала за скасування. Дійсно, чого б це? Відсутність довіри до судової влади є смертельною для демократії. Всі ми бажаємо жити в демократичному суспільстві. Мудрий законодавець, перш ніж починати будь-яку реформу, повинен вивчити придатність її для суспільства. Чи є в цьому потреба? Це Петро Філюк. Декілька років тому ще у статусі голови Волинського апеляційного суду критикує судову реформу. Зміни до законодавства він називає надто швидкими і недоречними, а очищення судів шляхом переатестації суддів – неприємним і неетичним процесом, який ніяк не допомагає покращити якість правосуддя. Сам Філюк проходив переатестацію 2 роки тому, і для нього вона була справді неприємна. Комісія пригадала йому скандал із будинком. Ще у 2015 році місцеві журналісти знайшли у суді велике помістя. Приватний будинок, 1,5 гектари землі, ставки, шматок лісу. І будинок, і землю суддя в декларації вказував. І навіть охоче розповідав, як будував його власними руками на місці нікому не потрібного смітника. Але без відповіді на питання, за які кошти будував. Я цим горжусь, бо я це вмію робити. Я не рахував, скільки це коштувало. Я все життя тим займаюся. Атестаційна комісія таким поясненням задовольнилася, і Філюк продовжив бути суддею. За рік пересів у крісло судді КСУ, а ще за рік показав усім, що він думає про ці ваші декларації, відповідальність за недостовірну інформацію у них. Цікаво, що увесь цей час він свою власну декларацію заповнював недостовірно. І це взагалі не про будинок. Впродовж усього часу існування електронного декларування Філюк у графі «Родина» вказує дружину. В графі «Майно» – її квартиру, в графі «Транспорт» – її авто, в графі «Доходи» – її зарплатню, але 5 декларацій поспіль не вказував її бізнес. Дружина Філюка має фірму. Фірма ще в 90-х викупила приміщення в Луцьку на майже 800 квадратів. У приміщенні знаходиться гастроном. Бізнес цей дуже давній, ще з 90-х, і дуже дивний. Бо усі 20 років свого існування нібито збитковий. Фінансова звітність фірми щороку стабільно в мінусах. І єдиний офіційний дохід дружини з нього – це копійчана, навіть мірками Луцька копійчана, зарплатня директора. Ну, це офіційно. Ви спитаєте, навіщо 20 років тримати бізнес, якщо він приносить одні збитки? Як показує практика, відповідь проста. Так буває, коли ти ведеш бізнес повз податки. На атестації Філюк зазначив, що з дружиною хоч і не розлучився, але розійшовся. Тому ніби як не в курсі деталей про її автівки чи адмінки. І сталося так, що дружина проживає за іншою адресою фактично, тому от так сталося. Ми проживаємо окремо з 2004 року. Але важко повірити, що суддя був не в курсі, що дружина має бізнес. Адже вона його має вже понад 20 років. Більше схоже на те, що Філюк в принципі заповнював декларацію з позиції «та хто там перевіряти буде?» і заповнив її правильно, лише після того, як його призначили в КСУ. Згадав, що дружина має бізнес, а ще ніби як згадав, що в нього завалялося на рахунках і під матрацом майже $50 тисяч. Мабуть, згадав тому, що до суддів КСУ більш прискіплива увага правоохоронців. І приховування такої суми кешу вартувало би йому криміналу. Ну, тепер уже не вартуватиме.
В шахах є таке поняття, як цукцванг. Це коли будь-який наступний хід гравця погіршує його нинішнє становище. І це ідеальна ілюстрація того, що в останні кілька днів відбувається з країною і, схоже, відбуватиметься далі. Бо рішення КС ставить під загрозу ледь не всю антикорупційну політику країни, точно погіршує стосунки з ЄС і ставить під загрозу безвіз. Але запропонований президентом розпуск суду юридично ще більш сумнівний. Цікаво тільки, чи помітно все це з вікон чергового незадекларованого пентхаусу, величезного маєтку чи люксового позашляховика. А на сьогодні все. Підпишіться на наш YouTube, адже лише цього тижня ми там зустрінемось декілька разів, а от в телеефірі лише в наступний понеділок. Все, до зустрічі.